В інтелектуальному клубі творчих особистостей відбулася зустріч із вченим-винахідником, доктором фармацевтичних наук, завідувачем кафедри фармації Івано-Франківського національного медичного університету Андрієм Грициком. Особливе місце у дослідженнях науковця займають лікарські рослини Карпатського краю. На їхній основі вчений розробив та випробував на практиці медичні препарати, продукти харчування та лікувально-профілактичні напої. Загалом у творчому доробку Андрія Грицика 19 патентів на винаходи і корисні моделі та понад 130 наукових праць, серед яких монографії, методичні посібники та фітодовідники. Край Прикарпаття – це унікальний край, екологічно чистий край. Тут зростають такі рослини, які не зростають в інших регіонах України, і тому дослідження таких рослин, можливість впровадження в медичну, фармацевтичну практику є достатньо актуальним. Процес реєстрації лікарських препаратів – це достатньо є тривалий процес, дороговартісний процес. Тому на даному етапі ми співпрацюємо з Івано-Франківським обласним спиртоб'єднанням, і наші розробки пов'язані з впровадженням в практику це є біологічно активних добавок, рослинних настоянок, їхніх композицій, які можуть бути перспективними в подальшому як лікарські препарати. Це настоянки тирлище, настоянка калган, непета та інше.